Нами вже на прямому зв'язку Максим Жорін, екс-командир полку Азов. Пане Максиме, ми бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Пане Максиме, у Харкові офіційно сформовано підрозділ сил спеціальних операцій Азов Харків. І хочеться почути від вас, які загалом цілі та напрямки діяльності цього підрозділу, ту інформацію, звісно, яку ви можете розказати, і те, що вам відомо, звичайно. Справа в тому, що ми зараз по всій країні формуємо нові підрозділи. Самого першого дня повномасштабної війни у Азов на базі своїх ветеранів почав формувати підрозділи майже в кожному регіоні. Вони були в різному форматі, працювали в різному форматі. Це і територіальна оборона, і Збройні сили України, і сили спеціальних операцій, і в тому числі навіть підрозділи з спецслужб. От так в Харкові нещодавно дійсно офіційно вже створено і сформовано Азов Харків сил спеціальних операцій, який буде безпосередньо виконувати задачі в форматі сил спеціальних операцій. Це більш вузький напрямок, ніж звичайний загальновійськовий, але надзвичайно важливий та складний. Переважно свої задачі вони будуть виконувати, звісно ж, на харківському напрямку, тому що там сьогодні теж дуже багато роботи. Розкажіть про підпорядкування, про цю вертикаль військову. Скажіть, кому безпосередньо, якому командуванні буде підпорядковуватися, чи вже підпорядковується ось цей підрозділ ССО Азов Харків? І чи пов'язані по цій вертикалі взагалі люди, які стоять в командуванні сил спеціальних операцій, як роду військ ЗСУ? Цей підрозділ безпосередньо підпорядковується безумовно командуючому сил спеціальних операцій, а той, в свою чергу, підпорядковується командуючому Збройних сил України. Тобто, все-таки це дійсно офіційно підрозділ сил спеціальних операцій, безпосередньо як окремий рід військ Збройних сил України, і щоб максимально внести ясність для наших глядачів, правильно ми розуміємо? Абсолютно точно, це офіційний підрозділ Збройних сил України, який виконує задачі, які ставляться Збройними силами України. А окрім Харкова, ще по інших регіонах, наскільки це, можна сказати, буде розгалужена така мережа цих підрозділів? Чи це буде в кожному обласному центрі? Чи це буде вибірково, залежно від напруженостей в напрямках? На сьогоднішній день ми концентруємось в першу чергу на тих напрямках, де це необхідно більш за все. Один з найбільших таких підрозділів ми сформували ще на самому початку в Києві. Він налічує вже майже 2000 бійців. І зараз цей підрозділ київський виконує задачі, в якому безпосередньо я знаходжусь, виконує задачі в Запорізькій області. Тому що тут сьогодні гаряче, тому що тут сьогодні треба і зупиняти ворога, і звільняти наші міста. Пане Максиме, і також з приводу Запорізької області ви сказали, можете детальніше розповісти про ситуацію там, яка загалом тактика ворога зберігається, і от те, що вам можна сказати, і те, що вам відомо? На Запорізькому напрямку тактика ворога була така сама, в принципі, як і раніше, і на інших напрямках. Це кинути величезну кількість російського м'яса та техніки для наступу, але ми його змогли зупинити, коли він відбувався разом зі Збройними силами. А на сьогоднішній день, більше того, ми навіть маємо сили нав'язувати свою динаміку та тенденцію на Запорізькому напрямку. І більше того, скажу вам, що вже декілька днів наш підрозділ за підтримкою інших підрозділів просувається потроху вперед. Це не величезні там міста, але тим не менше кожного дня там хоча б одна посадка або невеликий населений пункт під контроль України на Запорізькому напрямку все ж таки повертаються. З приводу власне того гарнізону, який перебував на Азовсталі, безпосередньо полк Азов, ми розуміємо, що говорити поки багато чого не можна, ми чекаємо офіційної позиції від держави, але я хотів би вам поставити запитання з приводу полку Азов загалом як структурного підрозділу. Я розумію, що ви не маєте зараз безпосереднього відношення до цього підрозділу, але ви маєте
тісні контакти і багато ваших побратимів там. Скажіть, наскільки підрозділ, як структура Нацгвардії, полк Азов, вона залишається? І наскільки можна буде поповнити цей полк Азов новими вмотивованими бійцями, які захочуть в нього вступити? Він, безумовно, залишається. Більш того, незважаючи навіть на те, що там командування полку Азов разом з більшістю офіцерів та бійців зараз тимчасово знаходяться під контролем Російської Федерації, тим не менше, частина цього підрозділу полку Азов, а точніше, правильно він називається загін спеціального призначення Азов, то частина офіцерів, сержантів та солдатів знаходяться зараз на підконтрольній території України. Це і поранені, яких ми встигли вивезти, це і офіцери, які виконували задачі не в Маріуполі. І ця частина зараз існує, формується. Більше того, ми її будемо доукомплектовувати, вона діє. Ми не будемо абсолютно нічого чекати. Ми розуміємо, що сьогодні йде війна, і сьогодні ми будемо концентруватися однаково на двох питаннях. І повернення абсолютно всіх героїв Маріуполя додому, і продовження звільнення наших територій, в тому числі безпосередньо нашими підрозділами, такі як Азов, який в складі Національної гвардії, Азови, які зараз знаходяться в складі Збройних сил України, це і Дніпро, і Харків, і Київ. Тому сьогодні немає часу зволікати, виключно треба рухатись вперед. Пане Максиме, і також ось після евакуації наших захисників з Азовсталі російська пропаганда також почала вдаватися до таких показових допитів наших захисників, але й тут в них нічого не вдалося, адже наші українські воїни, вони демонструють свою незламність, буквально демонструють і безглуздість Російської Федерації як такої. Загалом, навіщо, на вашу думку, Російська Федерація, от рашисти, вони продовжують цей відеоряд звернень, вони знімають наші... Який, до речі, грає не на їхню користь. Так, знімають наших хлопців на відео, ставлять якісь запитання, роблять цей допит, на кого це спрямовано і, на вашу думку, для чого це? Справа в тому, що росіяни воюють в полі не дуже добре, особливо якщо забрати в них авіацію, то все взагалі дуже погано в них становиться. Але от що стосується інформаційної війни, то в цьому вони певного успіху досягли. І вони розуміють, що інформаційні всі ці хвилі, вони надзвичайно важливі, і вони ними користуються. В тому числі, знімаючи полонених, роблячи всі ці відео, роблячи фейкові заяви. Вони вже намагалися в перші ж дні, коли всіх вивели з території гарнізону Маріуполь, вони намагалися вже внести там розбрат серед родичів та близьких, розповсюджуючи новини та інформацію про те, що начебто там підрозділи між собою сварились на Азовсталі, про те, що хтось у когось забирав їжу, що вони були там в різному статусі, що когось будуть міняти раніше, когось пізніше. Але все це абсолютно брехня, вся ця інформація, вона бере свої початки з Російської Федерації, і їх спецслужби саме цим і займаються. Полонених вони знімають в першу чергу, безумовно, для своєї аудиторії, для того, щоб показати, що в них є хоч якісь аудиторії, точніше, хоч якісь там результати. А також вони розраховують і на те, що українці, українські близькі, родичі теж це будуть бачити, будуть дестабілізувати ту ситуацію. Але це не працює, тому що особливо в випадку з тими героями, яких вивели з Азовсталі, то я думаю, ви могли побачити, що ці люди, коли виходили з Азовсталі, в їх очах не було страху, в їх очах є виключно продовження боротьби, вони абсолютно сміливо з піднятою головою виходять і дивляться на ворога. Вони не бояться ані того, що їх чекає, ані ворога, який стоїть напроти них. Це люди окремої категорії. Справа в тому, що росіяни ніколи цього не зрозуміють. І я думаю, що вони досі не розуміють, чому українці з таким виглядом і з такою честю себе поводять. І ще хотів би запитати наостанок про тероборону. Відомо, що в багатьох містах серед формування тероборони було багато саме ветеранів полку Азов. Те, що ви бачите, те, що ви знаєте, те, що ви чули від своїх побратимів, наскільки взагалі вдалося ветеранам полку Азов змобілізуватися під час перших днів широкомасштабного вторгнення і дійсно стати ядром в окремих містах, де формувалася потужна тероборона?
Справа в тому, що в перший же день абсолютно всі ветерани Азов, а також тоді ще активно існувала та діяла політична партія «Національний корпус», де було дуже багато і ветеранів Азову, і інших підрозділів, то в перший же день повномасштабної війни всі ми абсолютно перейшли на військові рейки і основною своєю задачею відчували створення підрозділів та організація бойової роботи саме в регіонах. І тому величезна кількість підрозділів, в тому числі регіональних, територіальної оборони, були сформовані з залученням або з участю ветеранів полку Азов. Такі були і в Одесі, і в Миколаєві, в Дніпрі, в Харкові, на Західній Україні. Вони були майже в кожному місці. Абсолютно всі наші бійці, я не вважаю їх колишніми, азовці, це так доволі, знаєте, як наче родина, всі можуть бути в різних підрозділах, але тим не менше ми спілкуємось, підтримуємо один одного, допомагаємо один одному. І абсолютно всі з першого ж дня відчували відповідальність, тому одразу ж брались за те, щоб формувати місцеві підрозділи. І досить ефективно це робили. Багато з цих підрозділів сьогодні безпосередньо приймає участь в бойових діях, незважаючи навіть на те, що, наприклад, могли бути сформовані на Західній Україні, там на Волині або ще в якихось регіонах. Тим не менше, зараз вони виконують на Сході бойові задачі з тими підрозділами, які вони формували. Пане Максиме, дякуємо вам, що ви мали змогу долучитися до нашого ефіру. Дякуємо вам за те, що захищаєте нашу країну. Ми вас віримо, ми за вас молимося. Максим Жорін, екс-командир полку Азов, був з нами на прямому зв'язку.